Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Збагачений Іран. Путін влаштовує примусову уранотерапію Ізраїлю, пише телеграм-канал Ористократія, далі мовою оригіналу. Вука бункерного миротворця вилізли в Іран. Магати виявило, що цей затятий недруг Ізраїлю володіє збагаченим ураном, придатним для використання в ядерній зброї. І більше ні звідки, окрім як з мордору, цей уран з'явитися не міг. Москва не залишає жодних подальших шансів для Єрусалиму мирно відсидітися у російській війні проти України. Експерти знайшли в Ірані сліди збагаченого до 84% урану. Це надзвичайно тривожна новина, оскільки для виробництва ядерної зброї потрібно досягти показник в 90%. Іранські технології дозволяють збагачувати ядерне паливо до 60%. Це означає, що Іран отримав військове обладнання, технології або ядерні матеріали від Росії. Припускають міжнародні експерти. Саме тому ця держава така щедра на дрони, та навіть нібито пообіцяли кремлеві ракети. Ізраїль перша ймовірна мішень для іранської ядерної стратегії, тому Єрусалим шукатиме офіційно підтвердження цієї інформації, опублікованої Bloomberg, А потім вимушений буде обдумати свій нейтралітет у розв'язанні фюрером війні. В той же час до Києва прибула парламентська делегація Ізраїлю понеділок, 20 лютого. Про це повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнічук в етері «Телемарафону». Очікує делегацію голова комітету оборони міжнародної політики Юлії Едельштейн. Це свідчить про те, що вони почули своїх американських колег, які незадоволені рівнем співпраці Ізраїлю з Україною. І слід пам'ятати, що ізраїльське суспільство досить активно підтримує Україну. Зволікати вже, мабуть, не можна, сказав Корнійчук, коментуючи, чи сунулись з мертвої точки переговори про активнішу допомогу від Єрусалима. Також фото з членами Кнесету опублікував посол Ізраїлю в Україні Міхайлі Бродський. 16 лютого до Києва прибув глава МЗС Ізраїлю Елі. Коен. Він став першим представником ізраїльського уряду, який відвідав Україну від початку повномасштабного вторгнення Росії. Міністр відвідав Бучу та Гостомель, а також Бабин Яр у Києві. Глава МЗС Ізраїлю пообіцяв Зеленському систему попередження про загрози з повітря, а Україна передала список зброї і чекає на рішення щодо захисту неба. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.